15 хвилин встанніх в студії Дока. Розкажи про себе. Коротко те, що ти вважаєш потрібно, чи варто про тебе знати. Родився в Ставищах. Ставищан, прожив все життя. Навчався і приїхав з Рову після навчання, після здобування освіти. Вернувся в Ставище і захотів займатися власною справою. У 2005 році. З товаришем, з однокласником, з другом, з Вовою Полядою. Така будь-яка спеціальна. Тренер. Ну і з 2005 по сьогоднішній день працюю підприємцем фактично. Бункером займався якийсь час достатньо довго, ну, років 10-12. От, один бізнес перейшов більш спокійніший, тихіший, мильний, днівний, що ще. В принципі, як тебе звати? Денис Леонідович Карпенко. Що ще про себе? Тобто ти себе вважаєш бізнесменом? Ну, маленьким таким можна сказати, да. Але в достатньо юному віці, можна сказати. Я перший. А скільки тобі було? 21 рік. Це був офіційно зареєстрований підприємець. До цього ще починав перші бізнесові справи ще, напевно, в класі 10-му. З тим самим Вовою Колядою, другом. Ми подарували камеру, знімали в садочку утрінки новорічні. Це був перший бізнес, коли ми на Новий рік з Вовою заробили. Кажемо, ну, це що в школі? Це 98-й рік. Ми заробили, напевно, ну, зутри зарплати батьків за місяць. Золотий час. Ну, десь з того і воно так якось почалося. Так що, отак от такий, знаєш, життєвий шлях з бізнесом. Ти почав з бункера, а потім перейшов. Бункер залишився у Коляди. Да. Бункер появився з вечірок. Святкували день народження. Ще якісь свята на дачі. Да, збиралися друзі, було не цікаво в совіщанських закладах всіх. На банальних. Марго, Совіщан, Зірочка. Не хватало драйва, емоцій, музики якось інше. Обстановка. Була купа друзів, завдяки яким як все це вийшло. Що теж бізнес не йшов так. Солодко. Там був підвал. Так, да, там був підвал. Підольорман. Так, да, починали з нами ще був Євген Стоїчик, вчора з нами з Москви, там який працював, вернувся. Теж був, ну, співзасновником, але тоді склалися обставини, і він дійшов, зайнявся з другими справами, а ми з Вовою тягнули, ну, років 2-3 було важко достати. Непонятно, що з чим робити, ніхто не стикався ні з веденням бізнесу, як такого глобально. Так. І запустили це в 2005-му чи? Так, да, на Новий рік 2005-2006. Опять-таки друзі. Запросили всіх друзів, знайомих. Багато хто допомагав нам. Просто так люди, знайомі, друзі приходили. Хтось шурупи закручував, хтось резетки прикручував. А якась ідея там була? Глобальна ідея. Дизайн з нічого фактично, що фінансування було мінімальним. Якісь там заощаджені гроші, батьки. Ну, в процесі, в бажанні про те, що в процесі повертається, появляються кошти на те, щоб розвивати бізнес, якось строїть його веселіше. А ідея була створити, це, конечно, молодіжну двіжуху альтернативну. Ну, що, в принципі, вийшло, якийсь час, і мені було достатньо своєобразно паті. І зараз бункер лишився в Коляди? Зараз бункер залишився в Ове, да, а я займаюся тут. А коли ти в доку прийшов? Десь років три, напевно. Це ти береш в оренду? Так, да, орендував. Стояло. Знайомий теж займався, але потім не склалося.
жінка, діти, ще якісь. Життя він не гаразне. З чого виникла назва? Дока? Yeah. А дуже стара назва. Тут колись була перша пекарня, міні-пекарня. Uh-huh. Ехо 90-х, 96-й рік. Дока хліб, реклама знаменіта на ОРТ була. Приобщайтесь к вечному бізнесу. Міні-пекарні Дока хліб. Ну і хіт був по всій країні. Дока хліб. Дока піца, Дока хліб. Хіт був по всьому СНГ. Фактично відкривалися пекарні. Позиціонували пекарні, міні-пекарні. Близько біля дому. Ну, працювали це весь цей заклад, називався він Дока. Пекли булочки, хліб пекли якийсь довгий час. Ну і таки назва сталася. Нічого придумати не треба, місце вже є, все є. Ну, навіть частково збігається з твоїми ініціалами. Ну, да, десь так. Тепер серйозніше. Чи є якісь явища чи особи, які, наприклад, допомагають або заважають розвитку твого бізнесу? Кроме мене самого, що заважає, ну це я в першу чергу собі десь там, тому що не все так робиться, як хочеться. Ну, допомагають всі фактично. Друзі, знайомі, батьки, ну, хто чим. Батьки дають можливість, не відволікають і десь, можливо, мотивірують. Друзі допомагають щось десь робити. Ну ти вже вийшов на самому купці? Ну, в принципі, так, да, воно приносить гроші. Місцями не такі, як хочеться, але бізнес – це така штука, як було, як вписано в законі про підприємництво, що заняття підприємницькою діяльністю – це фінансова діяльність на свій страх і риск. Тепер про глобальне. Як ти вважаєш, загалом ведеться бізнесу в Ставищі? Чи є тут жорстка конкуренція, чи навпаки, що хочеш, ти відкривай і веде? В принципі, мені здається, що як такої конкуренції глобальної немає. Ми пригород Києва фактично, годину їзди, але периферія. Технології сюди доходять важче, ну і все теж. Ну, в принципі, конкуренція десь, можливо, в якихось других отраслях. В розвлекательному паті-бізнесі, ну, то, ну, на своєобразно ми працюємо. Фактично всі заклади працюють на свого клієнта. Так що, в принципі, з цим кожен шукає те, що йому подобається. Хтось хоче піти сюди, хто хоче піти сюди. Ось друзі, знайомі. Ну, як правило, бізнес Ставище він встроєний на таких відносинах дружніх. Ні, дружніх більше на дружніх. Це друзі, знайомі, вони стають твоїми клієнтами, поставщиками. Ну, і так воно крутиться. Гроші крутяться, можна сказати так, між своїми. Хтось працює в одній отраслі, я щось в когось купую, хтось переходить в мене, купує. Так що все построєно на таких взаємних зв'язочках. Так, я щось подивлюсь, що не теж. Як часто перевіряють твоє кафе і перевіряють, як це відбувається? В принципі, ти знаєш, перевірок як таких не було. Бізнес почав відкриватися з самого початку, навіть з бункером. Він відкривався в якийсь такий нелегкий час, постійно якісь зміни в країні, і країні було не до такого мелкого бізнесу, геть зовсім. Обороти фінансові геть мінімальні, навіть на фоні району такого невеликого і бідного. Сплачуєш податки. Оплачуєш всі іменно необхідні платежі, в принципі, ніхто до тебе нічого не має. А глобально. Виявляється, в Ставищах податково свій час, ще коли був бункер, були фактично формальні перевірки. Нічим таким глобально сильним не зв'язується. Власники кафе один з одним ви якось контактуєте, один одним там підказуєте? В принципі, так, спілкуємось і завжди, кого знав, іменно власників в різні періоди, були різні заклади в Ставищах. Там, я, в принципі, спілкуюся і вважаю, здорова конкуренція – це хорошо. Підказати комусь щось, можливо, те, що в мене, можливо, не працює так, як треба, але в других місцях буде працювати, ну, не важко. Я завжди можу підказати людям щось, може, цікаве. І також теж прислуховуюсь десь до якихось думок чужих.
пропозиції. Ну, це вже каже на свій розкус. Хоча закладом всім стане краще, якщо всі будуть співпрацювати. В фінансовому плані, в договорному плані, в плані роботи, якісь моменти, нюанси технічні. Всі найдуть свою нішу, вона ну, достатньо широка. Людей не так багато, просто якісь гроші, щоб їх тут в розважальних закладах залишати. Ну, років 4, 5, назад 6, то було веселіше в столицях. Взагалі в розважальному плані іменно багатьох казино, іменно люди по всіх закладах. Фінансове становище, мені здається, просто було більш краще, люди легше з грошима розставалися. Зараз трохи важче. Київ з'їдає часть клієнтів, студенти виїжджають і кажуть, що вертається в село. В Києві будемо розважатися, рівень, статус, інстаграм. Скажи таємницю, скільки сплачуєш податки? А це взагалі не таємниця, це в принципі стандартний податок в податкову і єдиний соціальний внесок. Ну, десь в рік виходить ну, чуть більше 20 тисяч. Було, ну, в цей рік як закривається, там виходить сьогодні під 22-20 на скопіками. В минулому году було менше, потім ще менше. Ну, щоб було так зрозуміло, то починали сплачувати податки по сплощенні системи податкування в 2006 году, як зареєструвався, суми 150 гривень. Скільки? Десь зі 150 гривень. Це єдиний податок? Єдиний податок і єдиний соціальний внесок. Ну, це в місяць? Так. Да. Це був 2005-2006 рік. 150 гривень в місяць? Ну, да, десь було 150, 170, 160 і так, по чуть-чуть. І сьогодні, ну, це десь порядка 1700. А переплачують газети податкові не просили? Я не цікавий, наскільки я сплачую свій податок. Десь, так, да, хоча бувають такі моменти, десь невчасно зайшли кошти і під кінець звітного року можуть сказати, що у вас там пеня нараховано. Ну, в принципі, не такі здорові суми, неприємні, але ну, сам виноват. Ходиться, нагадування ставить. Ти сам ходиш в податкову? Ні, в податкову ходжу раз в рік, звіт здаю і все. А так, благо. Технології Приват24, телефон, гроші на карточку. Тепер ставищенські питання. Чого тобі, як ставищану, особисто не вистачає ставищу і так само як бізнесмену, можливо? Ну, це важке питання. І таке воно наболюче. Ставищах не вистачає інфраструктури більш якісної. Робочих місць, в першу чергу. Щоб біля коли люди працюють, заробляють гроші, вони легше з ними розтаються. Коли немає де працювати, немає грошей, то і бізнес не особливо процвітає. Тому що замість кави, чаю і морозива, кожен день буде якісь важливіші проблеми, чим потратити 20, 50, 100 гривень на якісь розваги, коли газ дорогий, електроенергія, скажімо, дорога, ну і життя стає краще з кожним днем. Так що, в принципі, робочих місць не вистачає глобально. Як бізнесмена, тобі не вистачає робочих місць. Так, да. Коли люди заробляють, для багатих людей всі будуть багаті. І бізнесмени будуть заробляти всі. Це глобальна проблема в усьому світі. І всі правильні менеджери, економісти говорять, дайте людям можливість заробити, і всі будете багаті кругом них. Біля бідних всі будуть бідні. Якісних дорог, що пробують бувають, тротуарів, освітлення. Інфраструктури як такої іменно, і бажання влади співпрацювати, а не давити на бізнес, методом регулятора. І... Чи буває тиск? Справа навіть не так, як в тиску, як вирішення мінімалістичних питань, суботник якийсь або ще щось. Влада привикла працювати по системі СССР, методом тиску. Що треба, ви обов'язані. Ніхто не приходить і не пропонує підприємців співпрацю в якихось цікавих руслах. Понятне таке діло, що самому не робить щось краще, але влада, вона як управління громади, має хоч трошечки йти
на діалог з підприємцями з усіма всіх рівнів, з фермерами, більшим бізнесом, меншим, домовляться, а не тиснути. Це було краще. У всіх питаннях, що вирішується, і садиків, і школ, і глобального сміття, так само води, як вони нам обіцяють, гарно і вставище. А я, ну, не знаю, чи ти про таке думав, там, чи існують вставища такі незайняті бізнес-ниші? Ну, це зрозуміло, що вони існують, просто які особливо кидаються в очі, незайнята якась комірка. Цікаво. Мені кажеться, що це якісь свіжі технології, треба призивати фактично вставища, давати їм можливість, опять-таки та сама влада. В інвестиційних проєктах повинна заохочувати приходити сюди бізнес технологічний, більш новий, який не потребує землі багато, чи якихось екстра будівель, чи ресурса глобального, крім людського. Це було б оце гарна ніша, яка не буде, ну, не розвивається вона так, як хочеться. Та приходять технологічні якісь компанії, те, ну, те, що який довгий час не було в ставищах, тобто що електроприладу, двигунами роблять. Ну, технологічні, да, технологічні речі, там станки стоять гарні, спеціалісти, люди працюють. Ну, тобто так, вони приїхали, приміщення були, зробили робочі місця іменно, і сюди, наскільки я знаю, що вони працюють там з транспортом, як правило, з машинами різними. Двигуни, ТСА, то з'їжджаються сюди, приїжджають до них ремонтувати, там щось робити. З Київської області, Черкаської, ну, багато хто приїжджає, різних фермерів. Хто, всі, хто зв'язаний з машинобудуванням глобальним таким і з ремонтом техніки. Правило СГ в основному. Це хорошо. А всі працюють, всі фермери, як правило, в Ставищах. Основна маса людей, яких є гроші, які заробляють, більш оборотисті. Ну, це сильно обмежено на те, щось розвиватися і шукати, привлікати сюди фінанси, в економіку. Питання туризму Ставище, ну, достатньо цікаве насправді, але знов таки, сила на одних підприємців і ідейних натхненників. Все хорошо, тут щось робиться. От. В Ставищенських станях, наприклад, да? Люди дописують, розбирають історію, яку ми собі накручували, що вона зовсім інша, оказується, ну, все не так. Совок нам подарив якісь стандарти для того, щоб їм так було удобно. А як починають копати всі, то ми доходимо, що турист був би цікавий. І... Але треба якось роздавати цікаві туристичні такі маршрути і шукати свою ізюминку для нашого регіону. Ну, поруч є Черкаська область, і в ній золота підкова Черкащини, і, ну, маршрут построєний по цікавих місцях Черкащини. Буцький каньйон поруч. І в Черкасах ця схема, ну, вона більш працює, мені кажеться, краще, бо вже давно її бачать, сіли і були навіть знаки на дорозі, сіли золота підкова Черкащини, позначки. В нашому регіоні нічого такого цікавого, ніяк і місцева влада, ні влада області, України не підтягує, не мотивує розвитку туризму як такого місцевого. Чи виникало хоч раз бажання, ну, не знаю, так психануть і все кинуть в бій своїй мамі? Так. Да. Воно постійно виникає. А через що? Ну, різні чинники. В першу чергу, за погоди. Та, ну, це так, жартома, але, да, зима – це хорошо. Але знов таки, що ресурси дорогі, і вони всі вкладуються і в заробіток, і в можливість, і комфорт роботи. Це немаловажний момент, іменно. О, що щось з'їдає з заробітків. Плюс, опять-таки, бідні люди не так хочуть розставатися своїми грошима, бо хліба треба купити, який теж стає дорожче. Ну,
через те іменно бізнес десь буває, просідає до мінімуму на держиться на полу, просто що закриті, кинуться саме легше, а приходиться надо боротися, тому що нічого не буває. Ти і сам працюєш, і наймаєш? Що наймаються більше опять-таки друзі, колеги, якими десь там працював. Хтось зараз складний час, хтось не навчені, хтось на заочному по підробіток. Завжди стараюся йому дати, тому що це дуже добре. Мій час такого не було, в мене не було можливості таких, як зараз є в молоді, в сучасних, так само школярів. Хтось може літом попрацювати там, місяць-другий, заробити якісь на карманні кошти, познайомитися з людьми і навчитися, ну, щось робити. Ніхто не требує якісь там страшної вищої освіти, кучі бумажок, що треба екстраспеціаліст. Щось хтось навчимо. Я вважаю, що це мотивує людей заробляти гроші, молодь в першу чергу. Стараємося підтримувати, що в бункері підтримували теж. Багато хто працював, там і хлопці, школярі, які школу закінчували, і так само Вовин брат, Іван Коляда і його друзі, які нам допомагали строїти бункер, ну, робити ремонт там в свій час, і вони теж в нас там підпрацьовували. На канікулах, десь там на вихідні приїжджали, завжди давали можливість заробити молоді, щоб це краще, чим це десь красти, чи придумати якісь дурники. Чи переймаєшся з дизайном свого кафе, чи це виходить спонтанно, там щось приліпив? Фактично ідея фікс була розроблена ще дуже давно, ще коли цим закладом, ще за два власника до мене, що називається, ще років 8 назад. Ідея фікс? Дефікс кав'ярні, так десь приблизно так, як вона зараз є. Там, можливо, щось десь не так гарно дійшло, як хотілося. Тобто на бумагі воно виглядало і в самому ескізі виглядало десь щось по-іншому. Але опять-таки все з часом якийсь опит набувається і щось піймаєш. Де щось недопрацьовано, якісь моменти, де щось можна перепрацювати. Але як таке, воно кінцевий фактично результат на 80%, то так. Да. А хто придумав бібліотеку? Справді така случилась така, що квартирі робили ремонт. Ну, і було, скажімо, 4 чи 5 книжок. Це радянська епоха, любимий наш. Так як меблі вивозились, книжки почали складатися на дачі, на Горищині. Надо їх пустити в діло. І в процесі підготовки, ремонту закладу, зовсім, що тривало там місяці, мабуть, 4 чи 5. Стосувався про людей. Це ж було, думаю, чудово. Книжки, люди всі уходять в технології, в телефони. Але бумага, вона все одно якось тепліше до рук лягає і читається легше, думаю. Назбирає книжок, попросив друзі, знайомі, хтось приносить, хтось бере безкоштовно, без ніяких записів, номерів, сугубо для гарної ідеї, то, що люди можуть почнуть читати. Ну і так і движеться. Да, тут рідкість для тебе екземпляри дисидентів. А так маса знайомих, куча друзів, знайомих. Приносили домашні якісь, хтось десь перебирався, хтось десь бабушки, хтось десь забрав когось. Тут не тільки твої книжки? Так, хтось десь забрав когось, приїхав, хтось в гаражі почав топити, розпалювати. Тобто 5-6 книжок десь якісь забрали. Ну, беру все підряд, всі книжки різних тематик, різного стану. Може комусь надобно. Ну, може, слово твоє ставищано. Слово ставищано. Ставайте краще, робіть бізнес в ставищах, заставляйте гроші крутитися вдома, і тоді всім буде хорошо, всі будуть заробляти, всі будуть довольні. І ставище буде розвиватися. Ставайте краще з кожним днем. Хорошо. Ну, спасибо.